Шановні садоводи, городники, а також власники лужайок, вам це знайоме? Це кротова нора. З цієї ділянки крота я вигнав десь місяць тому, але він знову повернувся. Показую, як ми можемо з ним впоратись. Робимо лунку і виливаємо оцю рідину. Це раз або два, і крот звідси піде. Це звичайний чай. Ну, власне, чай я взяв тільки для зйомок. Насправді там має бути сеча. Краще всього котяча, але як ви заставите кота здати аналіз в баночку? Доводиться все робити самому. Сподіваюсь, процес отримання рідини показувати не треба.